Вітаю вас. В Києві дуже спекотно. 31 градус. Але на фронті, особливо біля Покровська, ще спекотніше. І ми відправляємося туди прямо зараз. Відправляємося з квадроциклами, генераторами, а ще скарб. 3 трактора. Кожний 2 тижні відправляється на фронт, і ми це викупили до кінця року. Дуже цікава історія відбулася в одної з артилерійських бригад. Зламався ковш. Так от для того, щоб замінити ковш, нам знадобилося 4,5 години. Вони працюють 24 години на добу. Копають для того, щоб компенсувати те, що на будівництві фортифікаційних споруд за державні кошти вони нічого не робили, не роблять і, на жаль, не збираються робити. Я не бачу іншого, більш ефективного способу, як просто купити трактори, віддати військовим, і вони замість того, щоб копати лопатами, роблять це нашими ескаваторами. Сьогодні ви не можете уявити, скільки життів врятувала ця техніка. Це бані. Ви пам'ятаєте, що ми вже почали 3 сотню бані, вже добираємося до 170 тисяч особового складу, які можуть безпосередньо в зоні боєзіткнення приймати душ, попрати форму і підняти собі настрій. А саме головне, що сьогодні не вистачає на фронті? Інфрачервоні нічні старки. FPV-шки, які на сьогоднішній день є розходним матеріалом, але кожен з них знищує ворога. 1500, які тут присутні, це 1500 вражених цілей. І саме цим займається наша команда, і саме за це я хочу нашу команду разом з військовослужбовцями Збройних сил подякувати. Разом переможемо!